До вашої уваги новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 16:30 у Тернополі на Театральному майдані відкриють різдвяну шопку. А о 17-й годині засвітять головну новорічну ялинку міста, розповіла прес-керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Шопка там традиційно, в якій будуть живі овечки, тобто це традиційна різдвяна шопка. Священнослужителі різних конфесій, вони освятять шопку, після цього о 17-й годині буде вже запалення вогнів новорічної ялинки. Далі, після запалення вогнів, буде концертна програма, яка триватиме орієнтовно до 19-ї години за участі колективів, тернопільських колективів, а вже після, вже вечірній час, буде тривати укротека, тобто це вже буде дискотека для тих, хто хоче вечірній час просто погуляти біля різдвяної ялинки. Також буде передача в цей час вифлеємського вогню з пластунами традиційно щороку. Висота головної новорічної ялинки міста – 18 метрів. Цього року вона з новими гілками та частково з новою ілюмінацією. Вона сяєтиме не лише жовтими і синіми, а різними кольорами, розповіла Мар'яна Зварич. У тернопільській школі номер 28 відкрили соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид». Там навчатиметься 60 дітей із масиву «Сонячний». До відкриття соціально-спортивної школи відремонтували спортзал вартістю 1,5 мільйона гривень, 500 тисяч – кошти міського бюджету та 1 мільйон – держсубвенція. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка 28-ї школи Лілія Вавринів. У відремонтованому спортивному залі 28-ї школи відкривають соціально-спортивну школу. Тут безкоштовно гратимуть у футбол і баскетбол 60 дітей віком від 5 до 14 років, розповідає директорка Лілія Вавринів. За її словами, діти також матимуть додаткові заняття з англійської мови. Соціально-спортивна школа, вона має на меті займатися з дітьми пільгових категорій. Має на меті забрати дітей з вулиць, забрати дітей від гаджетів. Тут з ними займаються спортивні проводять заняття, з ними займаються соціальні педагоги, психологи. За потребами батьків можуть займатися англійською мовою. На базі нашої школи може виховувати і розвивати близько 60 дітей. То більше 40 дітей є дітьми нашої школи, тому що школа наша є велика. Юрій Паласюк тренує учасників секції футболу. Діти поділені на три категорії. Категорія А – це наймолодші діти. Це перший і третій клас, Б-категорія, відповідно, 5-8, і старші діти – це категорія С. Третьокласник Станіслав Васусь розповідає, чому відвідує секцію футболу. Я люблю цей вид спорту, тому що там круті футболісти, я завжди таким хочу бути. А це показові ігри секції з баскетболу. Сюди записались 50 дітей, розповіла тренер Наталія Осів. Соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид» відкрили у 4-му навчальному закладі міста. Цей проєкт реалізувала громадська організація «Епіцентр дітям» та «Фонд Реал Мадрид», повідомив Ярослав Нестерович. У нас всього три точки на Україні. Першу ми розпочали в Тернополі, зараз відкрили три школи на Хмельниччині, три школи на Київщині. Працює два тренери по футболу і два тренери по баскетболу. Ми дітей одягаємо, екіпіруємо, годуємо, ну і займаємося повністю все дозвілля їхнього. Такі соціально-спортивні школи працюють у Тернопільській школі номер 4, у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 та у Великогайвській школі, повідомив новинам Ярослав Несторович. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. Близько 800 дітей Лановецького, Шумського, Збаразького району відвідали резиденцію Святого Миколая. Містечко знаходиться у селі Борщівка на Лановеччині на території табору «Лісова казка», розповіла новинам начальник відділу культури Лановецької райдержадміністрації Марія Куб'юк. За її словами, там діти пишуть листи та отримують солодощі. Резиденція працюватиме сьогодні до 20-ї години. Її відкрили 16 грудня. Організували такий проєкт для дітей Лановецька райдержадміністрація, райрада та Бурсуківська сільська рада. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.